Тим часом у Києві правоохоронці знешкодили дві саморобні вибухівки біля станції метро Мінська. Про це у соцмережі повідомив міський голова Віталій Кличко. Близько півдня невідомий зателефонував на лінію 102 та повідомив про замінування двох яток на Оболонському проспекті 26. Поліція одразу почала евакуацію людей. На місці вибухотехніки виявили вибухівку з контрольованим підривом, яка була закріплена між легковою автівкою та кіосками з фастфудом. Її знешкодили. Нині кінологи із собаками і поліція перевіряють навколишню територію. Також у поліції підтвердили інформацію, що надійшли дзвінки про замінування ТРЦ «Оушен Плаза» і будівлі апеляційного суду. Звідти евакуювали людей, триває перевірка.